Не то, поле ми збрала і другу. Добро, небо. Ти ще приступаш. Небо. Сем словенська дитниця, Марія, м'є ім'є. Сем образа мішнега, храбро й мам серце. Ласке имам румене, лицеле мое светане, бистро мое е око, сърце прав свесно. Юху! На здравје, Мари! Виж как же си избрала? Мата Винча я знаю. О, ми знамо все!